Вітаю, новини на ЮА Поділля. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній освятив храм у Полонному. Дитячі речі, медикаменти, їжу та одяг відправляє двічі на тиждень на схід волонтерка Наталя Дзекар. 10 років створює іграшки в мініатюрі хмельничанка Наталя Казанцева-Примак. Предстоятель Православної церкви України Епіфаній освятив храм у Полонному. 29 грудня він відвідав Хмельниччину. Богослужіння у храмі розпочалось о 9:30. Більше дивіться у сюжеті Андрія Гуменного. Храм Пресвятої Трійці будували майже 15 років з перервами через ситуацію на сході України, розповідає благочинний Полонського району митрофорний протоієрей отець Андрій Моравський. Коли освячується храм, тим більше храм, який відновлювався, тому що у 37-му році тут був храм Свято-Троїцький, який був десятинним і належав до ще тоді, в той час, колись до Волинської губернії, до цього повіту. Але сьогодні цей храм 15 років ми майже з парафіянами, усіма людьми його відновлювали, відстроювали. Після освячення храму відбулося нагородження благословенними грамотами за словами перед церквою. Одну з таких грамот отримав Юрій Москалюк. Дякую нашому митрополиту Епіфанію. Це від його рук отримати, це взагалі чудо. Навіть можна було вже і не грамоти, а те благословіння. Це дуже, дуже і дуже радий цьому, тому завдячую йому і всім архієреям, які були. Тому для мене це, я не знаю, найвеличніша нагорода. Юрій Москалюк був одним із фундаторів церкви. Кожної неділі і на свята відвідує храм Божий, запевняє чоловік. Можна очікувати більше прихожан, само собою, щоб люди наші, які там, скажімо так, десь ще, можливо, в якійсь російській церкві чи де, щоб приєднувались до нашої громади, до нашої церкви. Ми збудували поки що тільки церкву як споруду. Залишається ще важливе завдання, і не тільки в священника, не тільки в громади, а всіх з нас, зробити саме церкву як об'єднання людей, як об'єднання таке, яке задумував колись Ісус Христос з любов'ю до ближнього, з виконанням заповідей Божих. Після служби предстоятель Української православної церкви Блаженніший Епіфаній не робив підходу до преси. Оточує духовенство одразу попрямував до свого автомобіля. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нові тарифи на послуги з постачання теплової енергії та гарячої води діятимуть у Нетішині з початку 2020 року. Про це розповів заступник міського голови Іван Романюк. За його словами, населення міста платитиме 196 гривень 90 копійок за 1 гігакалорію за послуги з постачання теплової енергії. Це на 9 гривень 31 копійку більше. За 1 кубометр постачання гарячої води за умови підключення рушнику сушильників ціна зросла на гривню 92 копійки та становить 22 гривні 31 копійку. Дитячі речі, медикаменти, їжу та одяг відправляє двічі на тиждень на схід волонтерка Наталя Дзекар. Вона працює координаторкою Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області. За словами волонтерки, найчастіше речі приносять учасники бойових дій та їхні сім'ї. Подробиці у сюжеті моєї колеги Анастасії Збродової. Наталія Дзекар займається волонтерством з 2014 року. Розпочала допомагати і воно за покликом, напевне, душі. Коли треба було, в 2014 році згуртовувались всі і допомагали. І на сьогоднішній день продовжую це робити. Розповідає, була в зоні бойових дій на сході України, тому зараз працює координаторкою Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області. Пакуємо посилку, яка поїде в Станицю Луганську до наших волонтерів, які в свою чергу роздадуть в сірій зоні діткам, які є
проживають там, на тій території, котра майже кожен день прострілюється, обстрілюється. Але незважаючи на те, життя там продовжується, і люди, котрі залишилися, котрі вірять в те, що війна закінчиться, і вони будуть проживати на території мирної, вільної України, вони потребують нашої підтримки, особливо дітки. Наталія Дзекар двічі на тиждень висилає посилки на схід. Приносять на сьогоднішній день теплі речі, котрі необхідні як в сірій зоні, так і хлопцям. В'яжуть носки. Це така річ, котра зігріває теплом не тільки ноги, але і відчувається рідна домівка. Також передаються смаколики, тобто різна випічка домашня, вона теж підтримує і є на сьогодні таким домашнім чимось, згадкою про дім. Малюнки приносять школярі, теж діти наших учасників бойових дій. Також волонтерка колекціонує шеврони. Вона вигадала акцію «Моя консультація – ваш шеврон». Колекція налічує 800 видів. Цей шеврон, до прикладу, приніс громадянин Сполучених Штатів, який має коріння Хмельниччини, сам родом з Ізяслава, має брата учасника бойових дій, а він проживає на території Сполучених Штатів і служить в їхньому війську. Має шеврони військових зі Швеції, Польщі та усіх військових частин України. Серед них є і власний. Дві неділі назад було відправлено з центру АТО близько 2 тонн речей. Не дитячі, а дорослі для людей, котрі є похилого віку, котрі є обмежені в пересуванні. Тобто там були і памперси для літніх людей. Відправляють на схід предмети особистої гігієни та медикаменти. Цього разу це тільки маленький кусочок, який принесли позавчора, ми зібрали в ящики, а ще є десь близько 500 кілограмів, які потрібно запакувати, перебрати і вже разом відправимо. Можливо, в п'ятницю поїде посил. Додає, не вистачає мішків для укріплення бліндажів та будівельних скобів. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 10 років створює іграшки в мініатюрі хмельничанка Наталя Казанцева-Примак. За її словами, почала цим займатися після народження доньки у декретній відпустці. Які саме мініатюри з'являються з-під рук лялькарки, бачила Леся Боровець. Перші іграшки в мініатюрі, які почала створювати Наталя Казанцева-Примак – це пупси. Вона їх дарувала своїм друзям та родичам. Фото власних виробів почала викладати у соцмережах і отримувати відгуки та замовлення. В горошинках були, в листочках, в горішках, маленькі дітки, маленькі пупси. Які? Який розмір? До 5 сантиметрів. Мені почали писати, от, особливо перед Новим роком, що чи не могли б ви щось зробити таке, щоб на ялинку можна було повісити. Ну, хотіли малесеньких таких от пупсів, ну, щоб на ялинку. Так лялькарки з'явився новий напрямок – ялинкові прикраси з мініатюрними гномами, ельфами, пупсами та янголятками всередині прозорої кулі, розповідає майстриня. Кожна з них має свою емоцію. А емоції чому іменно такі, я теж не можу сказати. От так ліплю, і в мене воно само так виходить. Чи веселе, чи не веселе, там, чи сумненьке, чи плаче, чи сміється, чи палить смокче. Ну, буває по-разному. Я пробувала зліпити дорослі лиця, дорослі, вони в мене не виходять, взагалі не виходить. А такі до років 5 я ще можу ліпити. Над створенням іграшки Наталя працює в середньому 3 години. Для роботи використовує полімерну глину, готовий виріб запікає. За 2 роки з'явилася сотня ялинкових прикрас для замовників. Дуже багато і Одеса, і Закарпаття, і Львів, і Івано-Франківськ, ну, так вони по Україні. І навіть було таке, що пару прикрас поїхали за кордон в мене. До майстрині звертаються з проханням провести майстер-класи з виготовлення мініатюрних іграшок. Так як я не навчалася, я не знаю, з чого почати, щоб навчити, бо я самоучка в цій справі. Дуже хочу навчити, щоб не тільки я могла, ще багато хто, з діток дуже багато хто, батьки хочуть записувати до мене на майстер-класи. Наталя мріє виготовити достатню кількість новорічних іграшок та сувенірів в мініатюрі, щоб в майбутньому відкрити крамничку. Додає, якщо є велике бажання чимось займатися, варто спробувати, і все вийде. У мене також не зразу все вийшло, так як би хотілося, дуже були такі смішні, страшненькі вироби. Але з часом, правда, це займає час, але бажання перемагає. Крамничку, я думаю, створити якусь невеличку, маленьку, бо то, що в мене все мініатюра. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
У новорічну ніч обласним центром курсуватимуть святкові тролейбуси. Про це розповів директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, у ніч з 31 грудня на 1 січня з мікрорайонів Південно-Західний, Озерна, Ракове та Гречани до центральної частини Хмельницького з 12 ночі до 6 ранку курсуватимуть 4 тролейбуси. Вартість проїзду – 3 гривні 50 копійок. Різдвяний танцювальний батл відбудеться в Хмельницькому 5 січня на головній сцені міста. Про це розповіла спеціаліст молодіжного центру із роботи з молоддю Марина Шкроба. За її словами, у танцювальному конкурсі візьмуть участь діти від 5 до 18 років. З 15 по 17 буде проходити різдвяний танцювальний батл хмельницьких студій. Діти віком від 16 та до 18 років, також діти 12 років та діти від 5 до 10 років, тобто діти різного віку в різних категоріях, будуть батлитись між собою в різних напрямках танцювальних. Це буде і хіп-хоп, і кей-поп, і вільний напрям, який вони самі собі оберуть. Крім танцювального батлу, на глядачів чекає флешмоб та інші розважальні заходи, додає Марина Шкроба. Переможців буде визначати глядач та журі буде обирати оплесками. Їм будуть вручені подарунки від наших партнерів. Також, крім батлів, будуть ще постановки. Вони, крім того, що будуть батлитись, вони ставлять ще свої постановки, також в різних напрямах. Вони будуть танцювати самостійно флешмоб, учасники будуть мати змогу повторювати за ними. Вони також будуть танцювати під сет діджея. Діджей подарує новорічну пісню для глядачів, і вони, відповідно, будуть разом із нашими глядачами танцювати. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!